В Ефірі програми відзеркалення. Я Філіп Дикань, щиро радий вітати всіх вас. Зовсім нещодавно світ побачила ось така невеличка брошурка. Вона називається Молодь та наркотики 2018 Це такий звіт, але не тільки за період минулого року, а взагалі великий. Охоплює період більш ніж 25 років, а саме з 95-го року, Харківський національний університет внутрішніх справ не один разом з іншими інституціями, проводить дослідження про те, як українська молодь вживає наркотич... різні наркотичні речовини, в тому числі алкоголь, тютюн і таке інше. І ось зараз повторюся цей дуже цікавий звіт. Побачив. Побачив світ, і зараз у нас в студії саме на цю тему говоритимо з науковим керівником цього дослідження Олексієм Сердюком. Він заступник завідувача науково-дослідної лабораторії з проблем протидії злочинності Харківського національного університету внутрішніх справ, кандидат соціологічних наук і доцент Олексія. Рада вітати в нашій студії. Дякую. Отже, давайте детальніше про цей. Це дослідження, поговоримо, хто його проводить, коли, як почалося, ну і все таке інше, а потім вже конкретно до деталі перейдемо. А, так, шановні глядачі, це дослідження ми розпочали у період, коли а, наша країна переживала найтяжчі, мабуть, часи середини 90-х, і споживання наркотиків а, находилось на своєму піку. А, Проблема була очевидною, і соціологи, харківські соціологи вирішили розпочати щорічний моніторинг того, як, у який рівень споживання алкоголю та наркотиків серед. Молоді міста Харкова. А це саме, до речі, цікаво. Харківські соціологи започаткували. Чи була пропозиція від якихось там європейських світових структур і таке інше? Ні. Вони це ж часу це була власна ініціатива. Саме харківських. Тобто, слухайте, це дуже цікавий момент, на мій погляд, тому що ну, дійсно ситуація в країні, хто пам'ятає, звичайно, була, мабуть, найгірша за ці роки незалежності, але виходить, що тоді. Така хвиля споживання наркотиків була, що просто ну, неможливо було не взятися за дослідження так. цього, так? Саме так. Нічого собі. Долучились до цього іностранні партнери трошки пізніше у 2000 році, але розпочалося це за ініціативи саме харківських соціологів і гіпотезою було. Спостерігати за цим процесом як розповсюджується споживання алкоголю, наркотиків, тютюнопаління, саме серед молоді і серед учнівської молоді, бо це, Школярі, ми тобто... школ... включаючи школярів. А, і студенти, Старас... і учні, і студенти, технікуми такі інші. Технікуми uh -huh. та школярі. Але пізніше, у 2000-х, ми залишили школярів і приділили більше уваги, сфокусували саме на студентській молоді, бо школярів досліджує інший проєкт, еспад. European Survey on Alcohol and Drugs, угу. Європейське дослідження щодо алкоголю та наркотиків, його об'єктом є саме шкі... шкільна популяція. Ми, тобто ви досліджуєте? Ми досліджуємо студентську популяцію. Це вісім 17, угу. 17 та більше, 17-24, 23-24. Угу. Ну, головне, ті, хто вчиться в якихось вишах країни так. з першого по п'ятий чи шостий курс. так? Так, саме так. Угу. Цікаво, і що ось за ці за цей такий великий дійсно час ваше дослідження довело? Більше-менше вживають наркотиків. Яких саме? А, наразі е, споживання наркотиків стабілізувалося, але е, ми спостерігали епідемічний процес. Епідемічні процеси мають е, так звану сімейдальну е, динаміку. Сігмайд, угу. буква С латинська. Спочатку ми спостерігаємо, спостерігаємо е, зліт такий, зліт такий так? пік, потім спад та стабілізацію. От зараз ми у фазі стабілізації. Пік споживання пройшовся десь на 2000-ні роки. Е, і потім е, ми спостерігали там 2000-2003, Це був пік, і потім почалось зниження. І зараз ми увійшли у стадію стабілізації. Але головне спостереження, що це не, не просто стабілізація, це перерозподіл споживання між різними речовинами. Тобто, десь якісь речовини споживає мало менше. Традиційні для нас наркотики, наприклад, апіати, А якісь модні наркотики вони починають споживати більше. До таких модних наркотиків належить. Дизайнерські наркотики. Що це значить дизайнерські? А, це такий термін, який описує клас речовин, який ще не внесений до списку наркотиків mm. за законодавством. Тобто неможливе кримінальне переслідування за розпосюдження саме цих речовин, десь міняється якась молекула, і вже ця речовина не внесена до списку наркотиків, і кримінальне переслідування неможливе. Тоб, це тобто... спайси, суміші. Uh... Те, що продається через телеграм, канали, через месенджери. Ось ви, до речі, зараз називаєте дійсно дуже на жаль популярні слова, про які чує і молодь, і бабусі тідусі, мабуть, люди, тобто старшого віку. Це значить, що виходячи з ваших слів, що якщо людина навіть спіймає на гарячому, що називається, то не можна. Якщо він продає якусь ну нову від відносно нову речовину, якої немає в цьому списку наркотиків, він вийде чистим, скажімо так. Вірно? А, майже так. Ох ти. Це, це, на жаль, законодавство побудовано таким чином, що існує список до якого внесені наркотики, психоактивні речовини та прекурсори. Угу. Якщо у особи, у нас немає відповідальності кримінальної за, за вживання індивідуально. Тільки за розповсюдження, так? А, тільки з метою за розповсюдження, тільки з метою ну, зберігання, плюс також є наскільки а, я знаю. Так. є адміністративна відповідальність. Ага. О, а адміністративну відповідальність він нести буде, але кримінальне немає. Це ускладнює процес переслідування, ускладнює процес притягнення до відповідальності за такі злочини, ускладнює процес притягнення до відповідальності нові способи розповсюдження. Коли немає персонального контакту з продавцем наркотиків, це теж вкрай ускладнює. Ви проводили дослідження на території всієї країни чи тільки у харківському регіоні? Цей проект стосується Харківського регіону, Харківської молоді. Особливістю є те, що ми, покр... ми опитуємо усю студентську молодь міста Харкова, усі вищі Харківська Харкова та Харківської області беруть участь у цьому процесі. Нас підтримує рада ректорів. Нас підтримує обласна державна адміністрація, нас підтримує Соціологічна асоціація України. Тобто ми покриваємо усю студентську молодь міста Харкова. Слухайте, Це скажіть, будь ласка, а наскільки охочі студенти йдуть на таке спілкування? Дуже охоче, проблем з тим, з тим, щоб досягти респондентів, немає. Як це відбувається? Ось приходять ваші представники так до якогось вузу. Ну знають про це, звичайно, ректор, декан конкретно якогось факультету. Ви як до аудиторії заходите і кажете, що ось ми такі до такі то вузи, проводимо таке дослідження? Чи бажаєте прийняти участь? Так саме так. З паперовим опитувальником ми використовуємо так звану кластерну вибірку, випадковий випадковий вибір навчальної групи на кожному курсі. Кожного навчального uh -huh. закладу. Ну, от погодилися студенти на те, те щоб ви їм ставили таке питання і на чесні зізнання. А вам також доводилось, я так розумію, приймати участь у цих опитуваннях? Ну, я їх розробляю. А як от, от, от правду, скажіть дійсно: сидить перед вами людина, ви питаєте, чи вживали ви хоч раз наркотики? Вони відразу відповідають так, якщо вживали. Чи якось є якась така реакція невпевненості може. Да, так. Так. Є реакція невпевненості у масових опитуваннях, коли це велика група людей, завжди будуть ті, це називається агравація та дисимуляція психологічним mm -hmm. язиком, ті, хто будуть завищувати свої відповіді і навпаки приховувати. Але коли опитується півтори тисячі чоловік, обидві ці установки вони перекривають одна одну, і ми отримуємо. Більш-менш адекватні відповіді. А ви наодинці з ними розмовляєте? Ні, ні? ні. Це, mm. це, це групове анонімне анкетування. А, тобто вони пишуть просто так. на папірці, так? так? так. Ну, це технічні... І Потім стопкою здають. Ага. тобто… Безліч, це анкети це технічні деталі, але mm. на мій погляд, все ж таки цікаві, тому що ну мені здається, дійсно цікаво, наскільки все ж таки чесно і коректно вони відповідали, тому що може бути присутній якийсь там страх чи щось таке. Давайте повернемося до дослідження mm. конкретно. От ви сказали, що за ці ну майже 25 років е стався перерозподіл вживання так. Так. Різних наркотичних речовин. З чим це пов'язано? Ну, я розумію, коли дійсно якась хвиля нова, я пам'ятаю, як на початку чи там в першій половині 90-х років, коли дуже популярний був рейф, музичний такий mm. напрям, з'явилися ось ці, ну, мабуть, перші чи одні з перших синтетичних наркотиків, які навіть і не вважали, ну, намагалися представити як ненаркотичні речовини, так? Так. Що ще впливає на це, окрім моди? Я думаю, є якісь а, фактори. <клес> пропозиція. Ось з'явились курільні суміші, наприклад. Це теж різновид дизайнерських наркотиків, навчились синтезувати канабінол, який у канаплі, у угу. там міститься. З'явились так звані курільні суміші. Діюча речовина не внесена <кій> до списку наркотиків. Ви пам'ятаєте, десь там у, <кій> у, у 11-х роках з'явились кіоски, які майже відкрито продавали корінні суміші. Боротися з цим було складно. Два роки боролись, внесли до списку наркотиків. Побороли закрили. побороли. Але вони присутні на ринку наркотиків. Вже частину споживачів вони завоювали. Ось таким чином відбувається е, заход на ринок якихось нових речовин. Спочатку це синтезовані, синтетичні дизайнерські наркотики, як, за якими переслідувати переслідування кримінальне неможливе, вони набирають популярності, <кій> вони приходять з-за кордону, це так звані солі. А, наприклад, mm -hmm. які продають через, через месенджери. Знову ж так, так, ці канали, так, ці написи ось на стінках Blue, так? Так. А щодо традиційних наркотиків, там Опіати якісь, і таке інше, Соломка, mm -hmm. не знаю, Героїн, як з ними? Зменшилося вживання mm -hmm. чи навпаки? Вони є традиційними для <кій> до, до них. Повертаються після того, як стартують з модними дорогими наркотиками. Бо все коштує гроші. Якщо людина стає залежною, в неї основне завдання отримати об'єкт, від якого вона залежна, витрачаючи якомога менше грошей. Це зазвичай традиційні апіати для нашого регіону. Коли людина починає свій шлях. Споживання наркотиків, вона придбає, придбає дорогі якісь героїн, кокаїн, якісь дорогі наркотики. Але потім, коли вона стає залежною, її основне завдання отримати об'єкт залежності за невеликі гроші. І вона повертається до споживання традиційних. Вони завжди на нашому ринку це основний клас речовин, які споживають. В нашому південно-українському регіоні, бо в нас росте попів мак угу. і в нас виростає канапля. Це основні речовини, які, від яких е, залежні люди. Але це не є основними речовинами, які пробує молодь. Е, дуже, Сам, а, саме молодь, так, саме молодь, на увазі? Там. головна небезпека це нові синтетичні наркотики. Вони привабливі, вони якісь яскраві, угу. е, е е е клубні. Модні з них починають, а закінчують. тим, ну, що Звичайно, не так. А, ви знаєте, мене декілька пунктів вразило у вашому дослідженні. Ви дали мені можливість ознайомитися. Ось ви пишете, що зросло число регулярних споживачів наркотиків. Тобто так. тих людей, хто не просто а, один раз да, спробував і зрозумів, що це не його, чи що це взагалі не треба жартувати, а, але продовжив. Продовжу споживання. Так. Чому скільки. По-перше, чи є взагалі статистика? ось скільки із студентської молоді Харківщини дійсно сидить на наркотиках? А ну за даними нашого дослідження, завжди цифра коливалася біля одного проценту. Але зараз, наприклад, щодо Каноплі, препаратів коноплі вона зросла до майже до трьох відсотків. Ну здавалося б, начебто, не дуже високі, а скільки це в цифри, конкретні? Ну, 100 якщо 000... можна? Окей, okay. із 100 тисяч, наприклад, студентів денної форми навчання, mm -hmm. які навчаються, 1% – це це Тисяча, так. Тобто від тисячі до трьох, в залежності від наркотиків до двох тисяч, так. 2000, mm -hmm. да, майже. Це трохи різні дані, бо у останні роки ми експериментуємо з методологією. Ми не, не тільки використовуємо інтерв'ю віч навіч з використанням паперового опитувальника. Mm -hmm. Ми ще використовуємо веб- опрос, веб-опитування, так зване. Тобто, можливо, через планшет, мобільний телефон, mm -hmm. смартфон, комп'ютер відповісти, натиснувши на посилання, анонімно. Mm -hmm. А теж то є, ми порівнюємо ці дві методології, бо не потрібно приходити до людей. Можливо, лише там вислати їм інвайт на електронну пошту чи через месенджер. Різні, трохи різні дані отримуємо. Ми поки експериментуємо з методологією, але е, ті, хто відповідав на веб-опитувальник, вони трохи відвертіші були. Ну, звичайно, тому що вони не відчувають поруч з ну, собою когось. Мабуть. Вони наодинці. Мабуть. Бо коли ти приходиш в аудиторію, mm -hmm. там краща, краща частина молоді, та, що не прогулює. <гум> <гум> ну Не знаю, не знаю. Це такий, знаєте, момент, <гум> <гум> суперечливий, скажімо так. Або не відходить. Це попереднього кого заставили. Так, ті, кого ми застали. А, Але є такий ефект. Добре, mm. от з цієї від тисячі до трьох тисяч студентів, які вживають наркотиків, яка частина постійно на них, як то кажуть, сидить? Це, це, це от, от від тисячі до трьох тисяч. Зі ста тисяч один відсоток регулярних споживачів. Mm -hmm. Ті, що зізнались, це один відсоток. І число зросло їх? Так, трохи зросло. От в зв'язку з чим, що на них впливає? <клес> відсутність, мабуть, відсутність покарань, я так вважаю. Лібералізація відношення. Це моя думка як психолога, бо коли є пропозиція і немає обмежувальних. Ніяких запобіжників. Завжди росте запит, так? Для молоді це природньо пробувати, пробувати щось нове, угу. шукати межі свого я. Це природня поведінка, це називається природ... це підлітковий пошуковий полінаркотизм. Даже термін такий існує у лікарів. І для них тобто це природня... декілька видів наркотиків, так? Так. Угу. І вони пробують, що доступно. Якщо доступність зростає, вони долучаються до цього. Олексій, а можна особисте питання, воно не зовсім має звичайно відношення до програми, але все ж таки дотичне: ви за чи проти легалізації марихуани? А, Якщо одним словом проти, якщо угу. двома словами, а, я за легалізацію медичної марихуани, проти. Легалізація, марихуани рекреаційної. Це дві окремі теми, які неможливо змішувати. Рекреаційне це, це що? Це... Рекреаційне так. споживання це споживання для задоволення. Угу. Медичне споживання це споживання. Ну, то, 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 для лікування. Зрозуміло, так. Добре. Дивіться, ще одне. Ви не тільки вивчали, як я вже сказав, на початку програмі, тих, хто. Вживає наркотики, ось mm. ті, про які ми вже казали, Опій, там синтетичні, таке інше, таке інше. А те, що багато хто, до речі, не вважає наркотиком, чи може ну, не таким важким наркотиком. Я маю на увазі, звичайно, алкоголь і mm. тютюн, паління. Ось про це розкажіть, будь ласка. А тютюнопаління завжди залишалось стабільною формою. Пробує тютюн близько 60-65% молоді. Ось менше 60% не було, а більше 66-67% теж не було. Це тобто цей відсоток коливається, але кількість регулярних споживачів теж близько 20%. От Цього минулого року це була 17% регулярних споживачів. Дуже дивні, знов таки, на мій погляд, особисті цифр, тому що багато доводиться читати, чути, що Україна займає одне з не перших місць у Європі по Тюнопалінню, здається, ми другі після Росії, якщо я не помиляюсь. Так. Угу. Правильно, так? Це, да? Це, це, да, це дуже тривожна і дуже негативна тенденція. Тобто, оці 20% – це знов-таки велика, доволі таки цифра. Дуже велика. Угу. Дуже велика. А, Наприклад, у Сполучених Штатах, коли вони почали боротися з тютюнопалінням, палінням, у них десь біля відсотка полутора там тютюна, тютюна ну, ну, знижалася серед молоді, mm -hmm. але до п'яти відсотків регулярне паління марихуани піднялось. А зараз ага, вже бачите, вах, скакануло. скакануло тобто заповнюються місця, якісь так. не буває такого, щоб так. боролися правильно mm. із тими тим. ж ну, неправильно, звичайно. А, до побідного так би мовити кінця, так і е, ви коли опитували молодь щодо тютюнопаління. А вони зізнавалися, що вони е, вже спробували, ну тобто до е, того як поступили до вишу, чи от з вишу почали? Ми задавали питання. Анкета побудована таким чином, що на декілька ступенів е, е, діагностики включає пряме запитання, чи пробували чи ні. Запитування, у якому році ви вперше спробували, і запитання, як часто ви вживали той, той чи інший клас речовин. На кожне це запитування ми отримуємо різну кількість відповідей, Ось цікаво. це про відвертість. Так, так. Щодо частоти, щодо віку першої так. спроби раніше за все пробують тютюн. Тобто пробу тютюна починаються, вони і раніше і з 10 років можуть там, починати пробувати, але там, пік проб припадає на 12-13 років. Ой-ой-ой. Це тоді, коли починають вперше пробувати пік. А, вік перших проб чуть-чуть посунувся до старшого віку угу. зараз. А, а Наркотики пробують а, десь там, в 16 років. Зараз трохи посунувся у 2018-му, на 17-18 років. Але це опитування зазначу, що це опитування кращої частини молоді. Угу. Тобто це не ті, хто дійсно це, це, у, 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 у кого більше а, причин, а, та, так би мовити, це для... не група ризику. Не група ризику, так. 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 І знаєте, ще один пункт, який просто а, мене, ну я б сказав, навіть збив з пантелику. Це щодо вживання алкоголю. Я був впевнений, що все ж таки молодь більше палить. Mm -hmm. Купують цигарки, папароси, таке інше. Але ну так, звичайно, вживає алкоголь. Можна, на жаль, і на вулицях побачити, п'яна молодь, а таке інше. Але я не думав, що, от, як ви сказали, там 60 з чимось відсотків студентів вищив, причому mm -hmm. так, палить, а споживає алкоголь 81, там злишком відсотків. Так. Як це пояснити? Це споживання протягом життя. Пробували алкоголь більше 80%. 85, п'ять. Ага, просто пробуйте. це не значить, що постійно його а, вживає, так? да, Останнього року там, за mm -hmm. результатами веб-опитування взагалі 88% пробували алкоголь, mm. а, але регулярно це біля 20%. Та біля 10%, якщо це паперове опитування вічна віч, біля 20% якщо це веб-опитування. А, от. а, основна частина половина молоді а, зізнається в тому, що вони використовували часто, але нерегулярно. Це 50%. Пише, що вони використовують алкоголь часто більше 10 разів, але нерегулярно. Угу. Це так. Якщо представити такий вітрі. умовний негативний п'єдестал, скажімо так, вживання ось цих поганих речовин. Що більше ну знов таки в лапках приваблює молодь? Наркотики, тютюн чи алкоголь? Молодь вивчає межі все. свого я. Їх приваблює е, все нове. Вони шукають будь-яка молода людина, дівчина або хлопець, зараз більше дівчини. Долучаються до тютюна паління, та це тривожна тенденція, але все більше і більше жінок. Mm -hmm. палить тютюн. Раніше це було одна жінка на чотири чоловіка, зараз зараз 50 на 50, не менше. Це природньо вивчати межі свого я. Вони будуть пробувати, але запобіжників немає, і починається з тютюну, потім алкоголь. Алкоголь, одне з основних ефектів алкоголю це розторможування потягів, розтормажування в ліченні, якщо російською мовою. Mm -hmm. І проба наркотика, якщо у соціальному оточенні присутні особи, які споживають наркотики. Ми також вивчаємо як одне з основних індикаторів: присутність споживачів наркотиків у соціальному оточенні. Бо це, це явище, воно. Не, не є розповсюдженим однорідне. Воно е, носить е, таку мова так, очаговий характер. Угу. На, ми якось побудували таку мапу Харкова, де е, розповсюджені наркотики, де зареєстровані споживачі наркотиків. Е, так от є такі міські, очі, да, є сказати, концентрація да? вони компактно саме. проживають. Не буває такого, щоб вони там однорідно розпростесю були. Mm -hmm. Є очаги розповсюдження. Це було ну, де зараз <свісно> по-перше, у місцях компактного проживання Салтовка, наприклад, там є декілька мікрорайонів, де чітко простежується компактний очаговий характер, там проживання осіб, які залежні. Це було інше дослідження в рамках цього, але інше, коли е, ми вивчали адреси зареєстрованих за медичною реєстрацією, це залежні uh -huh. особи, це не ті не споживачі, це залежні особи карта грахування. Так от вони всі проживають е, так, такими очагами компактними. І якщо у це середовище потрапляє молода людина, вона спілкується зі споживачами, бачить, що це нормально в лапках. Що це можна робити, і вірить їм, а не батькам, вчителям. До речі, чому вона повинна вірити учителям або батькам, якщо у нас немає внятної, чітко побудованої стратегії профілактики? От, от, до речі, це, в принципі, останнє питання на сьогоднішню програму: як боротися з цими явищами, на вашу думку? Дуже мало виділяється а, часу на змістовно, дуже мало часу в курсу безпеки жилезної діяльності на профілактику споживання шкідливих речовин. Дуже а, погано навчають вчителів, як а, проводити цю профілактику. У нас немає побудованої чіткої стратегії профілактики споживання наркотиків та інших речовин, які викликають залежність. Це якийсь пробіл системи освіти. Тобто, я так розумію, що повинні бути спеціальні програми, ролики на телебаченні. Я так. не знаю, щось виступи яких, якихось людей, ну зірок, скажімо, да, чи лідерів думок, які б казали, так. яким би молодь вірила, що не треба вживати ні наркотики, Абсолютно ні тютюн, ні алкоголь, і таке інше. Ну, подивимось, може, все таки, все таки дуже, до такого часу, коли ось про те, що ми говоримо, у нас буде, і, і дійсно ось ця, ця залежність молоді від будь-яких наркотиків, все ж таки піде вниз. Ну донизу, хотілося б принаймні, щоб щоб так було. Дуже дякую за розмову. Ми говорили сьогодні про велике ґрунтоване дослідження Харківського національного університету внутрішніх справ щодо споживання молоді на Харківщині наркотиків будь-якого типу. З Олексієм Сердяком бережіть себе! Щасти вам!